Добрий вечір, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Федіра Петріва, що починається з малого. З дрібної скринки росте буйний коло, шумлять, наче море безмежні лани. У скрипки струна мов тонісінький волос, а як вона грає, ти тільки торкни. І збруньки весною, і листічки квіти, і плід соковитий на вашім столі. І жолодя дуб, що пустив пишні віти, стоїть ніби витязь на рідній землі. Росте з немовляточка геній великий, з малої скринки великий вогонь. І десь з ручаїв починаються ріки, журавль летить з материнських долонь. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою, солі, привіт, до побачення.